Листопад лише почався, а вже з початку місяця патрульні Ужгорода та Мукачева виявили більше 10 випадків незаконного обігу наркотиків. Останній у Мукачеві. Під час затримання поліцейські вилучили 10 грам наркотичних речовин. Виявили запаяні шприци і приблизна вага білої кристалічної речовини, схожої на наркотичну, складала попередньо 10 грамів. Вони були запаяні у шприци прозорі, що давало змогу допускати, що це наркотична речовина, оскільки особи, яких затримували, поводилися помітно нервово. Також і випадок в Ужгороді, де молодиків затримали з марихуаною. Патрульні кажуть, злочини, пов'язані з наркотиками, не поодинокі. Розповідають, переважно затримують молодих осіб, хоча буває, коли вилучають наркотики і в осіб старше 40. Були випадки, звичайно, коли затримували осіб, яким вже було близько від 40 до 50 років, тобто це вже дорослі люди. Патрульні поліцейські бувають, виявляють навіть через підозрілу поведінку людей, які у пізню пору доби знаходяться на вулиці і трохи незрозуміло, чим вони займаються, що вони роблять. І під час розмови вони самі вже себе видають своєю поведінкою. Так? І один із випадків такий був, коли патрульні поліцейські прямо на місці під час поверхневої перевірки виявили у осіб наркотичні речовини. Ситуація з розповсюдженням наркотиками в області бажає кращого. Разом з тим актуальне питання наркоманії. На сьогодні з цим страшним діагнозом на обліку в наркодиспансері офіційно перебуває більше 250 осіб. Однак ці цифри дуже відносні, розповідає головний нарколог Закарпаття. Але це цифра, яка не зовсім відповідає тій картинці, яка є на сьогоднішній день, тому що це ті особи, які зверталися до медиків або попадали у поле зору правоохоронних органів. Насправді їх є значно більше, є просто особи, які ще до нас не попадали і які не попадали у поле зору правоохоронних органів. Якщо ми хочемо більш-менш таку картинку мати правдиву, то це треба помножити десь на 4. Наркоман з 15-літнім стажем Іван розповідає, підсів на наркотики у підлітковому віці. Починав з легких речовин, далі ж пішли опіати. Вже кілька років чоловік не вживає наркотики і проходить курс замісної терапії. На питання, де брав речовини, каже, коли як, то друзів діставали, то в нічних клубах купував. Хлопець каже, на жаль, проблеми з тим, де дістати речовини, в Ужгороді немає. Дістати можна, повірте. Це все, ви розумієте, що це все нелегально, ну це не хліб піти купити в магазині. Є люди, які цим займаються, які на цьому піднімають гроші. Це їхній бізнес. Купити можна. І багато таких, наприклад, в Ужгороді? Я не знаю, тому що я за ці 3 роки цим не займаюся. Мені вистачає того, що я сюди прийду, в таблетку вип'ю. Воно мені не потрібно. Я відійшов від цього і дуже радий. У свою чергу прокуратурі кажуть, у напрямку боротьби з поширенням наркотиків проводиться недостатня робота. Звинувачує в цьому реформу. Злочини тепер, по-моєму, 10 чи вже 12. Ну, рахуються злочини, де оголошені людям підозри, вони скеровані до суду. Да, у нас є багато кримінальних проваджень, фактових є провадження, де проводяться негласні слідчо-розшукові дії, але системної роботи практично нема. Чому? Тому що наші підрозділи БНОНу, колишні БНОНу, тепер там по-іншому називається, працюють на 3 області, і таких з центром, якщо не помиляюсь, у Львові. Такий міжрегіональний відділ, 12 чоловік, якщо я не помиляюся, з них 4 так би має працювати в нас. Ну, наскільки я знаю, ті 4 були призначені, але що саме цікаво, оперативно-розшукову діяльність вони не могли займатися, тому що нема режимно-секретної частини в них. Ну, це не просто кімната, ви прекрасно розумієте, це має бути обладнана кімната і має бути сертифікована СБУ. Має видати певний сертифікат. Для того, щоб СБУ видало сертифікат, знову ж таки, треба гроші, очевидно, їм. Я правильно розумію. Тобто, такою оперативно-розшуковою діяльністю вони займуться фактично десь січня. Тим часом медики радять батькам пильно стежити за своїми дітьми, перевіряти сумки на предмет підозрілих речей, слідкувати за поведінкою, адже тим, хто зловживає, притаманний мінливий настрій. Ну, а власне, Валентин, колишній наркоман зі стажем, звертається до тих, хто ще не пробував, але хоче, з наступними словами. Що я не мог знаходитися в своєму тілі навіть. Так меня съел наркотик. Это очень жутко и очень страшно. Я не мог ни лежать, ни сидеть, ни стоять, ни есть, ни пить, ни о чем думать. То есть это непередаваемо жуткое состояние. Поэтому и молодежи могу сказать, что лучше этого не знать и не пробовать.